Слабо. Як легко втратити Христа. Єдине слово, думка, грішне діло. І вже не видно нам Голгофського Христа. І у житті панує вже не дух, а тіло. В постах, молитвах ми знаходимо благодать. В стражданнях ми виходимо на вершини. І вже ніколи ми не зможемо з'єднати. Це тіло й дух. Дві різні половини. Христа так легко, легко загубити, сказати слово, ніби і не грішне, але у нім хоч трохи брата осудити, або сказати пусте, хоча й потішне. А з наших вуст повинні витікати живі потоки, благодатні ріки, слова достойні ми повинні промовляти, які у пам'ять закарбуються навіки. Слова любові, милості, добра і осуду в них не давати місця. Як мало у словах наших тепла, в них не плоди дозрілі, але листя. А думка невловима стрімка мить, але у ній ми встигнемо рознівитись, ми встигнемо їдко близьких осудить, таємним помислом ми можемо возгордитися. Хто лиш подумав, той уже зрішив. Слова Христа ясні й короткі, як часто у думках перелюб ти чинив, як часто був ти злим і марнотним. Людину вбив в цих думках ти був, бо знелюбив за щось свого сусіда. Про ближнього в стражданнях ти забув, і грішний помисел ти випустив із виду. До діла вже і черга не дійшла, одні слова й думки чого лиш варті. Блаженна та людина, що знайшла у Бозі силу, щоби стать на варті, підперезати свій розум і вуста, зрости у образ славний Ісуса. Бо як нам легко втратити Христа, коли прийде неждано так спокуса. Єдине слово і осквернуті вуста, гріхові двері навстіж у єдиній думці. Як легко, легко втратити Христа, і важко потім відновити мир у серці. Амінь.